30 дерев горобини в пам'ять про загиблих воїнів висадили у Запоріжжі. 14-річна Мілана Шаповалова на війні втратила батька. Розповідає, разом із мамою та сестрою долучились до ініціативи, аби мати особливе місце сили. Він в мене був дуже добрим, гарним, чуйним і дуже-дуже розуміючим. Завжди мене розумів та підтримував. У мене багато спогадів, але, напевно, такі найяскравіші, як ми з ним на футбол ходили, як він мене навчив на велосипеді кататися. І ну просто наші сімейні вечори, коли ми всією родиною там сиділи, або в Монополію грали, або фільми дивилися. Посадила дерево у пам'ять про коханого і співорганізаторка заходу Ярина Геращенко. Жінка каже, свого Ростислава вона втратила торік у грудні. Захисник був снайпером та загинув під час оборони коксохімічного заводу в Авдіївці. На жаль, ми не набулись разом. Ми з ним зустрілись в 22-му році, восени. Якраз найважчий, як мені тоді здавалось, період мого життя. Він повернув мене до цього життя. Ця людина подарувала мені цей смак життя. До цього я не розуміла, що таке кохання. Тобто це дійсно, я зараз можу сказати, що це моє перше дійсно таке кохання, яке от буває раз на все життя. Жінка каже, поряд з деревами встановили таблички з QR-кодом. Відсканувавши, можна прочитати інформацію про кожного з захисників. Це наш Костянтин, позивний Кос. Тут по цьому QR-коду ми можемо бачити все його військове життя. Але спогадів з'явилась у сквері імені загиблого захисника та активіста Дениса Тарасова. Його дружина Катерина каже, місце символічне, адже і досі за цю територію триває боротьба між громадою та товариством Land Development, яке належить Володимиру Кальцеву. В 2018 році тут вирубали всі дерева, нині там висадили 30 нових. Він був в активному судовому, постійно в судовому процесі. Парк, який належав всій громаді, який з дивним чином перестав належати громаді, хоча громада казала, ні, давайте повернемо, не можна вирубати 400 дерев. Ну і от ми саджаємо, ми продовжуємо, висаджуємо дерева, це буде чудове місце. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.